Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Про це Зеленський повідомив у Твіттері, зазначивши, що розмова була тривалою. Вірю, що вона, також призначення посла України в Китаї, дасть потужний поштовх розвитку наших двосторонніх відносин, наголосив президент. Після розмови стало відомо, що Китай відправить до України свого спецпредставника по євразійських справах. 25 березня лідер країни Володимир Зеленський наголосив, що досі не отримав пропозиції щодо переговорів з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, в той час як лідер КНР відвідав з візитом Москву. 29 березня стало відомо, що Зеленський запросив главу Китаю Сі Цзіньпіна в Україну. Тоді гарант України наголосив, що його розмова з Володимиром Путіним не пішла Китаю на користь і що Україні важливо відновити контакт. Зазначимо, що за понад рік повномасштабної війни сторони жодного разу не провели перемовин. Глава української держави вважає, що Сі Цзіньпін належить до тих світових лідерів, хто досі вагається в підтримці України у війні, яку розв'язала Росія. Державам, які вагаються, Україна однаково надсилає сигнали про готовність зустрічатися, обговорювати, говорити і чекає від них відповіді, додав Зеленський. В той же час не можна довіряти Китаю як посереднику у встановленні миру між Росією та Україною, оскільки Пекіну вигідно продовжувати війну. Про це попередив президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю «Політико», повідомляє «Європейська правда». Його коментарі з'явилися в той час, коли Китай намагається позиціонувати себе як миротворця в Україні, і хоча більшість західних союзників скептично поставилися до цих пропозицій, деякі країни, такі як Франція, наполягають на тому, що Китай може відігравати важливу роль у мирних переговорах. Однак Павел, колишній генерал НАТО, висловився недвозначно. Коли йдеться про Україну, стверджує він, Китай хоче лише найкращого для себе, а наразі це означає більше війни. Я вважаю, що в інтересах Китаю продовжити статус-кво, тому що це може підштовхнути Росію до низки поступок, сказав Петер Пауел. За його словами, Пекін може отримати дешеву нафту, газ та інші ресурси від Москви в обмін на партнерство з Кремлем без обмежень. Для Китаю також добре, що Захід, можливо, стає трохи слабшим, підтримуючи Україну, додав він. Я не думаю, сказав чеський лідер, що Китай дійсно зацікавлений у завершенні війни в короткі терміни. Павел, який вступив на посаду президента минулого місяця, сказав, Пекін використовує війну, щоб вчитися. Китай щодня виносить уроки з конфлікту, вони уважно стежать за тим, що робить Росія, як реагує Захід, зазначив президент Чехії. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!